50 та 100 кілометрів. Маршрути на такі дистанції сьогодні долають більше 100 велосипедистів із різних куточків України. Здебільшого це не професійні спортсмени, проте дистанції не бояться. Для пана Івана це вже 5-та велосотка за цей рік. Першою була Одеська 6 квітня, другою Львівська 4 травня, третя Рівно 26 травня. Четверта Біла Церква 9 червня, а потім Шостинський велобревет 200 кілометрів. Ну, не знаю, ціль, рекорд у мене на Білоцерківській велосольці 5 годин, 5 хвилин, 50 секунд. Ну, може, ціль покращити трішки цей час. Помітний у яскравому натовпі ось цей рожевий велосипед. Господарі тандема, а саме так називається цей двоколісний транспорт, Владислав та його донька Вікторія. Майже 8 років назад. Він вже багато проїхав, пройшов. Захотілося, зробили так. Ось вийшла така гарна штука, катаємося. А оскільки працюють у парі, то й розігнатися вдається швидше. Для дівчаток ззаді це гарно, для тих, хто спереді, це складно. Інколи бувають такі ситуації, коли не розумієш, що хоче від тієї людини, яка сидить спереду. На подолання маршруту у 50 кілометрів дається 3,5 години, а для тих, хто йде безпосередньо на велосотку – 7 годин. Сьогодні я на 100, а 50 – це така дистанція. Як у нас кажуть, що їдеш 50, ти навіщо велик покупав? Я думала 50, а потім подумала, ну якщо вже їхати з Харкова, приїжджати, то вже виступати по повній. Транспорт подарувала собі на день народження. Така, думаю, ну найкращий подарунок собі – це велосипед. Я особисто приймаю на 50 кілометрів перший раз, трошки хвилююся, але цікаво. І дуже приємно відзначити, що багато приїжджих з інших міст. Це дуже круто, значить, є довіра. Є довіра до організаторів, є довіра до того, що ми можемо прийняти їх якісно і надати класні умови для того, щоб вони могли позмагатися. Бо, по суті, ті, хто цим професійно займаються, це рейтингові змагання. Регулярно, стараюся ще вечора, бо, по суті, після роботи дуже класна форма такого драйву, релаксу. У нас є місця понад Слом, над Голубим озером. Перед стартом короткий інструктаж. Підкачайте колеса. Перевірте правильність розміщення вашого номеру. Він повинен бути попереду та ззаду. Маршрут розпочинають від виїзду з вулиці Романської, далі через Нижню Сироватку та Низи, через Лебединську трасу і знову повертаються на місце старту. Два маршрути, 150 кілометрів, вони практично один одного повторюють. Єдине, що для того, щоб завершити 100-кілометрову дистанцію, необхідно зробити два круги і трішечки невеличкий такий хвостик для того, щоб вийшло саме 100 кілометрів. А 50 кілометрів маршрут, от ми стартуємо тут, їдемо до об'їзної, звертаємо на саму об'їзну, до повороту до Нижньої Сироватки, крокуємо через Нижню Сироватку, через Низи, там у нас в Низах буде контрольний пункт і харчування для спортсменів, і відмітка, щоб ніхто ніде не зрізав ніякого кола. Потім піднімаються по крутій горці до Лебединської траси, і 50 кілометрів бере знову наліво і повертається на фініш, а 100 кілометрів йде направо і здійснює друге коло і так далі. Це нескладно, я вважаю, якщо не буде ніяких технічних помилок. Ну, у нас на дистанції буде машини технічної підтримки. Якщо вдруг якийсь там хтось приб'ється і повинна бути допомога, то, звісно, у нас буде надана допомога для наших райдерів на дистанції. Подолати дистанцію запрошували всіх бажаючих віком від 16 років. Я їду на 50. На 50 кілометрів попробувати свої сили подолати цей шлях. Дуже багато учасників сьогодні, також якби, знайомства з спортсменами, які не вперше їздять і приймають участь. Я дуже рада, що їх стає більше, бо якось з бігом це легше знайти якісь старти, а з велосипедом це ну, дуже рідко, щось там раз-два рази на рік. І нема де себе випробувати, де спробувати якось так. Прийти в атмосферу свята, познайомитись з іншими велосипедистами, тож це дуже круто.
переважної більшості це аматори, любителі, які просто мають велосипеда і бажають якусь для себе поставити ціль і її виконати. Бо дійсно дуже приємно отримати медаль фінішора на фініші. Ми передбачили медаль фінішора. Я думаю, практично кожен отримає медаль. Організатори не ставлять перед собою за ціль змагальну складову на перше місце. Тобто одні учасники соревнуються одним з одним, інші ставлять свої власні рекорди і змагаються з часом, а решта отримає задоволення від маршруту. Дороги у нас, напевно, не дуже гарні, але вчора буквально разом з нами працювали працівники обл. І райавтодора і намагалися підправити деякі недоліки для того, щоб маршрут був більш таким технічно справним для подолання цієї дистанції. Велопробіг «Сумська сотка» в нашій області проводять вперше. До організації долучилися також спортивні та громадські організації Сум та області. У нас більше половини учасників – це люди, які приїхали з інших міст. Це Харків, це Київ, це Полтава, навіть Черкас, Чернігівська область, Дніпра. Майже весь цей берег Дніпра, хоч по одному представнику, а з цих міст до нас приїхали. Ми цим дуже задоволені і сподіваємось, що всім сподобається і наша організація, і ту душу, яку ми вклали. Нас дуже багато співорганізаторів. Це і найбільший організатор бігових івентів Race Project, Сумський рандонірський клуб, ми організатори марафонів, веломарафонів 200+, 200, 300, 400, 600 кілометрів і навіть 1000. Це і велоклуб, і це і федерація велоспорту. Нам допомагає суддівська колегія у нас з федерації велоспорту Сумської області. У нас є наші партнери, от чудова така кафе-віранда, яка надала нам можливість використовувати їх локацію до старту фінішу. І більш того, вони нагодують наших спортсменів після фінішу. Велика подяка. Ми допомагаємо совместно з общественной організацією «Велосумщина» в підготовці к мероприятию. Сьогодні ставили арку, ставили палатки, все это обеспечивали. Дальнейшее наше участие будет заключаться в том, что мы будем обеспечивать безопасность поворотов групп велосипедистов на перекрестках, на опасных перекрестках. Даже больше сотни спортсменов собралось. Очень ожидаем, что им понравится, они не будут как бы разочарованы. И рассчитываем на то, что в следующем году мы это повторим уже с большим масштабом. Захід проходить за підтримки відділу промоції та туризму Сумської обласної державної адміністрації. Основна мета, говорять, пересадити на велосипеди якомога більше людей. І показати – велосипед – це зручно та корисно. Він має формат популяризації здорового способу життя, активного дозвілля, скажімо, привернення уваги до велосипедистів, бо, по суті, це дуже, скажімо, активний формат не тільки для здоров'я, але й для переміщення і можливості також зменшення впливу на екологію щодо вибросів всяких вуглекислих газів. При цьому це дозволяє нам показати те, що наша територія дуже придатна для цього. До того ж, це можливість зайвий раз нагадати місцевій владі про необхідність облаштування велодоріжок. Адже велосипедистів з кожним роком стає все більше, а інфраструктура для них майже відсутня. По суті, в місті безпосередньо не дуже дружня ситуація. І це додатковий поштовх до того показати. Дуже багато людей зараз звертають увагу на двоколісних друзів, катаються на них, їздять, займаються професійно, аматорськи. І дуже багато зараз тем для відпочинку, для сім'ї. Тому ми теж над цим працюємо, з'являться нові маршрути, чекайте. Наступні заходи, які будуть відбуватися, теж будемо запрошувати. І я думаю, вони будуть більш масштабні, бо це перший пілотний проєкт.